Хмельницькому вшанували загиблих захисників України. В одному із сіл Хмельницької тергромади встановили пам'ятний знак українським героям російсько-української війни. Художники Хмельниччини продають картини, аби зібрати кошти для ЗСУ. Які роботи представлені та як придбати твори мистецтва? Ірина Садовська, мама загиблого захисника Дениса Садовського, прийшла на Алею Слави, де похований її син. Жінка розповідає, Денис Садовський загинув у квітні цього року. Військовослужбовець, за словами матері, захищав Україну з 2014-го. Продовжив це робити і під час повномасштабного вторгнення Росії. Війна, взяв рюкзак і пішов частину. Да, сам. Йому ніхто не телефонував, він взяв собі свій рюкзак, речі, пішов. Пам'ять полеглих захисників України вшанували сьогодні в Хмельницькому. На кладовищі у мікрорайоні Ракове на Алеї Слави молитву прочитали капелани Православної церкви України. Про це розповів військовий капелан Збройних сил України архімандрит Даниїл Тарнавський. Ми сьогодні найперше вшановуємо пам'ять жертв Іловайського котла, але, звичайно, вшановуємо сьогодні полеглих всіх захисників нашої України. Це і захисників, які служили в Збройних силах України, в Національній гвардії, в Добробатах. Після молитви загиблих захисників України відзначили посмертно нагородами. Їх військові вручили рідним загиблих, розповідає військовослужбовець Валерій. Ми передали державні нагороди, орден за мужність 3-го ступеня, посмертно родинам Мукомела і Садовського. Також вручили почесні відзнаки матерям загиблих наших героїв. Військові поклали квіти та запалили лампадки на могилах загиблих героїв. Як розповів військовослужбовець Валерій, 29 серпня, починаючи з 2019 року, щорічно вшановують пам'ять захисників України. Ця дата була визначена указом президента України у 2019 році віддати шану героям, тому що в цей день найбільше загинуло наших побратимів під час виходу з Іловайського котла, так званим «зеленим коридором». У Хмельницькому поклали квіти до меморіальної дошки пам'яті героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Виконуючи обов'язки начальника штабу одного із добровольчих батальйонів Анатолій Федорук розповідає, так вшанували загиблих захисників. Зібралися всі разом прийти ходою трошки такою по захисникам, загиблим захисникам України, які боролися за нашу незалежність і зараз борються за нашу незалежність, щоб хлопці, які зараз на передовій, тим і з нашого Добробата є хлопці на передовій, щоб вони бачили, що ми тут, що ми стоїмо на захисті нашого міста. Ну, і шануємо їх, і шануємо загиблих і всіх. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 7 героїв Хмельниччини відзначено орденом за мужність посмертно. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Гамалій вручив державні відзнаки рідним військовослужбовцям, котрі загинули, виборюючи для українців вільне незалежне життя. Згідно з указом президента України, орденом за мужність 3-го ступеня посмертно нагороджені Ковальчук Олександр Вікторович, Рагімов Руслан Калімович, Гуцуляк Вадим Віталійович, Гробець Олександр Миколайович, Петрук Денис Дмитрович, Киналь Віталій Валерійович, Корольчук Сергій Васильович. Пам'ятний знак українським героям російсько-української війни відкривають дружини загиблих захисників. Дружина Віталія Поліщука Анастасія Ярова розповідає, її чоловік загинув, захищаючи Україну під час повномасштабного вторгнення Росії. Сьогодні мене і дружину Анастасію Купу запросили на відкриття цього, так би мовити, меморіального хреста. Потрібно пам'ятати тих, хто віддав своє життя, пам'ятати тих, хто зараз боронить от нашу Україну. Дуже важливо це те, щоб ми пам'ятали, якусь нам дається ця наша перемога. Меморіал встановили за гроші благодійників у селі Черепова. Про це розповіла староста Олешинського старостату Валентина Базилюк. За її словами, витратили на це 800 тисяч гривень. Той цемент, той бруківку, той пісок, той щебінь, а той хрест зробив, а той флаштоки зробив. Ми гріш ми не брали, а той нас годував, кожен день привозив обіди. Ну, ми підрахували. До встановлення пам'ятного знаку доєдналася благодійниця Ніна Нянчук. Жінка розповідає, вона родом із Житомирщини, останні 20 років проживає в Португалії, звідти допомагає Україні. Я збирала і передавала, але подзвонила ще в Лондон. Є такий цей Святослав Гром. Він каже, дай, будь ласка, від себе 100 євро, я тобі віддам. От я зразу перекинула також.
Ну, ще дав такий, як Іван Горюк, він зараз в Швейцарії. Валентина Базилюк каже, встановлювали знак у цьому селі, бо багато чоловіків Старостинського округу зараз захищають Україну на фронті. За її словами, сьогодні пам'ятний знак освятили священники Православної церкви України та Римо-католицької церкви. Цей хрест, цей пам'ятний знак, тут поряд із воїнами, які загинули, звільняючи цю святу землю нашу, нашого села Черепова від фашистських окупантів. Отепер я бачу воїнам, сучасним воїнам теперішньої війни з рашистами і воїнам з фашистами. За словами Валентини Базилюк, поблизу меморіалу планують висадити Калинову алею. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Станом на 29 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 47 100 російських військових. Противник втратив 1947 танків та 4269 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1060 артилерійських систем та 279 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 234 літаки, 203 гелікоптери та 196 крилатих ракет. За 187 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Художники Хмельниччини продають картини, аби зібрати кошти для ЗСУ. Про це Суспільному розповіла мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. Митці на виставку продаж представили 47 різножанрових полотен, а розмістили її у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Роботи, які присвячені війні, на виставці представила художниця Надія Берецька. Жінка каже, свої переживання за тих людей, які втратили все і змушені тікати, вона відобразила в роботі «Втікачі». Отут, якби на полі, мама зі своїми дітками, дітки прижалися до неї, і вони змушені ховатися під деревами, тому що по полю йдуть танки. Художник Олег Бобровський каже, на продаж представив роботу про Маріуполь як згадку про довоєнні мирні часи. Ми відпочивали на Азовському морі, хтось в Маріуполі, хтось в Бердянську, десь на Азовському морі були. І після того, що сталося з Маріуполем, страшно, жах, кожен згадує ті моменти, ті часи, коли він там був, коли він відпочивав, йому було хорошо. Тобто я тут показав оце все, те, що твориться. 5 полотен на виставку представив і художник Ігор Севець. Митець каже, це роботи різного формату, і одна з них вже продалась. В основному пейзажі так. І вже один пейзаж, на щастя, був закуплений, і ці гроші підуть на наші Збройні Сили. Це зимовий парк, це колись він вже трошки змінився. Це річка плоска і місток через річку до парку. Виставка діє в Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва у відділі мистецтв, каже мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. Розповідає, як можна придбати роботи митців. Є спеціально підготовлений прайс-лист, де вказано прізвище автора, його телефон і список робіт, які представлені на виставці, з ціною кожної роботи. Тобто той, хто вибере собі якусь ту чи іншу роботу, він може зателефонувати автору, і дізнатися про ціну і заплатити цю роботу. 70% за вартість цієї роботи перераховується на ЗСУ. 30% – це автору за роботу, за фарби, за полотно і так далі. Я рахую, що це для мене почесна місія, і це мій свідомий обов'язок як українки. Я хочу допомогти, я не можу взяти автомат в руки, тому я беру пензлі і малюю. Це вже третя виставка, і ми не здамося, ми будемо малювати, ми будемо пензлями захищати себе і своїх дітей. І тому я рахую, що це не остання виставка. Придбати картину на виставці продажі, що діє у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва, можна до 24 вересня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перша громадська пральня у Хмельницькому. За яким графіком працюватиме і хто може скористатися безкоштовно? Повернулися з мандрівки. 35 дітей з Хмельниччини побували у Франції. Як їх зустрічали на батьківщині? Шаховий турнір в честь пам'яті хмельницького тренера провели в обласному центрі. Як проводилися змагання та хто брав участь?
Ідея відкрити пральню на базі міської лазні номер 1 виникла в березні цього року, коли сюди стали приходити безкоштовно митися вимушені переселенці. Тоді люди, які користувалися послугами лазні, стали звертатися з проханням попрати свої речі, розповідає Віталій Присяжнюк, директор комунального підприємства «Чайка», куди входить лазня. Можливості на підприємстві такого не було, і ми почали шукати, хто може посприяти нам в цьому. І міжнародна організація з міграції посприяла в встановленні такої громадської пральні. Ми розробили проектно-кошторисну документацію, розробили програму, як воно взагалі має відбуватися цей процес. Наразі в громадській пральні 3 пральні і 3 сушильні машини. Максимальна завантаженість – 8 кілограмів. Працюватиме вона з графіком роботи лазні в п'ятницю, суботу і неділю за попереднім записом та системою самообслуговування. На ремонт приміщення та закупівлю обладнання витратили 300 тисяч гривень коштів Міжнародної організації з міграції ООН, розповідає її представник Юрій Семенов. Допомогу в ремонті нам посприяли з Євросоюзу, а постачання обладнання американські колеги. Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук говорить, приміщення обладнане під 7 пральних та сушильних машин, поки міська влада буде моніторити попит на прання та потребу в збільшенні обладнання. Місто, в свою чергу, бере на себе обов'язок за кошти міського бюджету безпосередньо здійснювати прання, тобто компенсувати комунальному підприємству витрати на прання одягу для внутрішньопереміщених осіб. Хмельничани зможуть випрати свої речі за 75 гривень. Наразі адміністрація міської пральні веде перемовини з Міжнародною організацією з міграції, аби дозволили безкоштовно прати свої речі учасникам бойових дій та бійцям територіальної оборони. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Школярі Хмельниччини, які мають особливі успіхи в навчанні, спорті чи громадській роботі, повернулися з мандрівки Франції. Батьки зустрічають дітей, яких не бачили понад 20 днів. Кожен день був на контролі, спілкувались завжди через месенджери. Батьки завжди цікавились, як діти проводять відпочинок. Неодноразовий чемпіон області з боксу кам'янчанин Дмитро Ткачук каже, дорога додому автобусом тривала 49 годин. Та він почувається добре від отриманих в гірському містечку в Альпах вражень. Важко, так, але емоції, які ми отримали, там дуже великі. Їздили на різні екскурсії, були на віапараті, це іспанською означає дорога виживання, тобто отримали морезадоволення. За словами 17-річної хмельничанки Олександри Завальнюк, неодноразової призерки Олімпіад з хімії, біології та переможеці Малої академії наук, ці 20 днів були безтурботними та щасливими. Було полювання на крабів, серфінг, це ми плавали в морі, загорали на пляжі, ходили в ліс. Насамперед мені дуже сподобалась сама країна, і особливо люди, які в ній живуть, вони всі дуже відкриті, життєрадісні, і вони зовсім мають інше ставлення до життя, ніж, наприклад, ми. 11-річний хмельничанин Яніс Бурдуваліс, який каже, має досягнення у футболі, розповідає, що найбільше сподобалося Франції. Мені сподобалось дуже сильно в шахті, ми лазили по дуже маленьких ущельях, таких маленьких, і з хаски понравилось ходити. Ця подорож, розповідає заступник директора, начальник управління освіти обласного департаменту освіти і науки Олег Мартинюк, батькам не коштувала ні копійки. Діти перебували в Франції за кошт французької благодійної організації. 200 тисяч гривень взяли з обласного бюджету, 75 тисяч надала благодійна організація «Захисти Хмельниччину». Цими грошима оплатили дорогу. Це і горні масиви, це відпочинок на океані, це відпочинок з тваринами, це і святкування Дня Незалежності України. Все-таки наші діти показали це свято французам. За його словами, 35 дітей були поділені на 3 групи – до 12, до 15 років та до 17. У всіх були різні програми. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. На шаховому турнірі в клубі Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 учасники грали в швидкі шахи, розповідає головний суддя Олександр Шевчук. Граємо за регламентом швидких шахів, 9 турів, швейцарська система, з контролем 10 хвилин плюс 5 секунд за кожен зроблений хід. Для дітей це буде безпосередня практика, набуття певних знань. А дорослі будуть боротися за перші місця, за призові місця. Шахіст-любитель з Хмельницького Ігор Бакалець каже, грати навчився в школі, однак мав довгу перерву. Повернувся до шахів 2 роки тому, грає здебільшого в шахи онлайн, і йому цікаво позмагатися з суперниками наживо, тим більше в швидких шахах. Зі всіма цікаво грати. Це логічна гра дуже така, вона цікава. Ну і цікаво просто.
і дуже багато всяких там варіантів, там комбінацій і так далі. Тобто там математика теж є. Корисним хобі вважає шахи і харків'янин Михайло Кандуба. Каже, любить посидіти за шахівницею на дозвіллі, тому зрадів, що в Хмельницькому є шаховий клуб. Мені подобається шахи, я от граю. І тут клуб, гарний клуб. Тут гарні хлопці грають дуже, дуже сильно. Гравці тут, дідусі такі, тут, ну, рейтинг. Непогані рейтинги мають не тільки дорослі чоловіки, а й дівчата та підлітки. 17-річна хмельничанка Вікторія Швець – кандидатка в майстри спорту. Цей норматив виконала, розповідає, не в рапіді, а в класичних шахах. Я займаюся вже понад 10 років і дуже довго досягала цього рівня. Це були змагання у Черкасах, де у класичні шахи. Коли кожному гравцю дається більше години на тур, і можна довго думати, можна більше можливостей, і так мені вдалося. За її словами, не пропускає жодних змагань у Хмельницькому, бо кожна партія може стати несподіванкою. Різного рівня тут є гравці, і деколи буває, вдається виграти у сильнішого, буває, що можна слабшому програти, і тому мені цікаво весь час змагатися. Рейтинг 10-річного хмельничанина Владислава Карчука у швидких шахах 11-й в Україні. Був в інших областях на турнірах, був призером області. В 9 років призером області до 10. Вигравав турніри з призовим. Хлопець каже, перемагати приємно, та є речі наразі важливіші. За його словами, хотів би зіграти зі значно сильнішими дорослими суперниками. З якимось майстром спорту. Головне зараз практика і рейтинг. Головний суддя турніру каже, змагання планували відкритими, обласними, тому чекали на більшу кількість шахістів, в тому числі титулованих. Гості наші з Вінниці повинні приїхати, там декілька майстрів, наші кандидати поприходять, ну, можливо, навіть гросмейстер. За його словами, на призначену годину вінницькі шахісти на змагання приїхати не змогли, тому грали заявлені 23 учасники з Хмельниччини. Призерів визначали після 5 годин змагань. У підсумку третє місце посів старокостянтинівець Олександр Гавриленко. Срібним призером став хмельничанин Ярослав Шевченко. Переможцем – кам'янчанин Олександр Довгалюк. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.